Сьогодні відбувся з'їзд правого сектору, надзвичайний з'їзд, детонатором до якого стали події в Мукачеві. Я був на Закарпатті декілька днів і дивився на ту техніку, на всі мислями і немислими спецнази, які там сконцентровані. Як сказав комбат 8-го батальйону, 2 червень, з тими силами Донецьк можна було би відбити. Але чомусь на десяток наших хлопців всі сили були кинуті. Дивно. При тому, що ми не бачили тих нацгвардійців там на фронті. Вони стоять на 2-й, 3-й лінії блокпостів. Наші хлопці проливають кров і за це ж несуть певне покарання тут, в тилу. І не тільки наші. Ми говоримо про весь добровольчий рух. Сьогодні на з'їзді правого сектору були прийняті стратегічні рішення. Перше. Правий сектор ініціює референдум, всеукраїнський референдум, на яке буде винесено декілька питань. Перше. Недовіра влади. Друге. Ми вимагаємо, щоб нарешті війна, яка ведеться Росією проти України, була визнана війною, а не АТО. І тут слово має сказати наш український народ. Третє. Ми виступаємо за повну блокаду окупованих територій. Четверте. Ми просимо підтримки в народу в тому, щоб легалізувати добровольчий український корпус і інші добровольчі підрозділи згідно чинного законодавства. Сьогодні також було прийнято рішення в зв'язку з тим, що ми починаємо новий етап революційної боротьби, перейменувати військово-політичний рух «Правий сектор» на національно-визвольний рух «Правий сектор». Ми переконані в тому, що народ перемогти неможливо. Але і щасливити народ без участі самого народу теж неможливо. Тому ми щиро розраховуємо на вашу підтримку. Без вас ми ніщо. З вами ми сила. Тому разом переможемо. Шановні друзі, нам предстоїть дуже велика робота. Вона важка і неодноденна. Зараз, буквально з завтрашнього дня, по всіх областях України, в кожному райцентрі будуть творитися оперативні штаби по референдуму, і вони будуть виконувати роль певних ревкомів. Я прошу вас активно долучатися до цієї роботи. Бо ми можемо змести режим внутрішньої окупації і перемогти зовнішнього страшного ворога Путіна і його банду. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворога! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дякую вам, друзі! Разом переможемо!